Так, всім привіт! Сьогодні вибрались на природу, поставили палатку, вже баття горіло. Будемо ночувати на природі. Взяв з собою прибор, вже трохи походив по лісі, трохи назбирав шмурдяку, в основному гільзи, одні гільзи, патрони. Так, поки що 2 копійчушки, 1 копійка 83-го, 83-го і 20 копійок 45-го. «20 копійок 45-го щитовик. Ну, ще трошки походжу, далеко не буду відходити. Так, в обід приготуємо обід. Вечором м'ясо. Ми вже відпочиваємо. Щось буде цікаве, то покажу. Так, цікава знахідка, якась копійчушка. Зараз протру, подивлюсь. О, вау, це 20 копійок, 1921 рік. Круто. Перша срібляшка сьогодні. 20 копійок 21 року. Крутяк. Білончик. Чудова знахідка. В основному одні гільзи попадаються, війна, окопи. О, це пощастило. Так, йдемо далі. Так, ось тільки що з ямки впалася також 1 копійка 82-го року. Фокусуй. Ось 2-го року. Ще попалися 3 копійки 31-го. Така ось царська. Царські 2 копійки. Так, шмурдячок різний. Поки шукаємо далі. Так, попалась така запальничка, походу. Походу запальничка. Ну, вже вдома відкрию. Буду дивитися, чистити. Вроді без написів. Глибоченько була. Що, беремо і йдемо далі. Цікаво. І так, вибрались ми з лісу, все, збираємося. Такі ось знаходочки сьогодні. Радянські копійки в основному. 1 серебрушка. Така от мелочь. Гудзики, пряжечка. В принципі, на сьогодні все. Будемо йти. Все, до скорої зустрічі.